Останній місяць осені почнеться із нових тарифів на воду. Із 1 листопада послуги на водовідведення та водопостачання зростуть на понад 10%, йдеться на сайті Черкаської міськради. Жителям приватного сектору нараховуватимуть 8 гривень і 60 копійок за кубометр питної води. Тариф на централізоване водопостачання в багатоповерхові будинки піднімуть до 9 гривень 16 копійок. Нова вартість послуг стала результатом зростання цін на електроенергію та реагенти для підготовки води до використання. Проте в порівнянні з рештою областей у Черкаській скоригована вартість кубометра води залишається однією з найнижчих.